Ранкова автопригода на мосту на в'їзді у село Рованці Луцького району. Винуватцем аварії називають водія машини «Пежо», який значно перевищив швидкість і зачепив ще три автівки. Водія забрала швидка. Подробиці ДТП знає Віра Шевчук. Затори на мості поблизу виїзду з Рованців. Потрощені вщент автівки. Приблизно о 9:30 стало зіткнення. Машина марки «Пежо» зачепила три автівки. Водія «Пежо» з місця аварії забрала швидка. Зіткнулися чотири автомобіля, один чоловік в лікарні. З яким діагнозом, не знаю, але жити буде. Всі останні водії тут. Обставини ніхто точно не коментує, як сталося ДТП. Зараз проводимо огляд, оформляємо документи. Пасажир автівки марки «Кія» теж постраждав, але від госпіталізації відмовився. Каже, все трапилось блискавично швидко. Водій «Пежо» перевищив швидкість і вилетів на зустріч. Той летів, що він до евакуатора грузять. Зачепив перш білу машину, потім чорну машину, а потім у нас. Де то його так розвернуло там. Машину «Пежо» забрали евакуатором. Водій нині у лікарні. Медики кажуть, його життю поки нічого не загрожує. Тривають обстеження і вирішується питання щодо подальшої госпіталізації. Чоловік має травму голови, має травми тулуба. Він був оглянутий черговим лікарем, був оглянутий нейрохірургом. На даний час триває рентгенівське обстеження, спіральний комп'ютерний томограф, буде ще обстеження ультразвукової діагностики. Коли буде повністю дообстежений, буде визначено щодо його подальшого лікування. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.